Шонка. Юкренио Баша. Числа. Українська мова. Шунно. Нуль. Ек. Один. Дуй. Два. Тин. Три. Чар. Чотири. Панч. П'ять. Чой. Шість. Шат. Сім. Ат. Вісім. Ной. Дев'ять. Дош. Десять. Егару. Одинадцять. Бару. Дванадцять. Теру. Тринадцять. Чуддо. Чотирнадцять. Поніру. П'ятнадцять. Шолу. Шістнадцять. Шотіру. Сімнадцять. Атар. Вісімнадцять. Уніш. Дев'ятнадцять. Біш. Двадцять. Триш. Тридцять. Чолліш. Сорок. Пончаш. П'ятдесят. Шат. Шістдесят. Шуттур. Сімдесят. Аші. Вісімдесят. Ноббой. Дев'яносто. Шото. Сотня. Хаджар хаджар. Тисяча. Мільйон. Мільйон. Більйон. Мільярд. Амадир чанелті сабскрайбо корте бхулбен на. Не забудьте підписатися на наш канал.